Перерахунок пенсій через зростання прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб відповідно до закону про держбюджет України у пенсійному фонді роблять не перший рік. Так, у 2011-му масових перерахунків пенсій було 5. Був перерахунок і на 1 січня 2012 року. Зараз, у зв'язку зі зростанням із 1 квітня прожиткового мінімуму на 16 гривень, приблизно настільки ж зростуть і пенсії. В середньому підвищення пройшло на 16 гривень. В середньому на 16 гривень. Але взагалі підвищенню підлягають і усі надбавки, які йдуть в розрахунку від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. То і зміняться надбавки учасникам війни, дітям війни, інвалідам-чорнобильцям, сім'ям померлих інвалідів війни. Попри те, що підвищення пенсій потребує додатково в масштабах області понад 5 мільйонів гривень, гроші на це будуть, запевняють у пенсійному фонді. Там кажуть, що більші пенсії пенсіонери Тернопільщини отримують вже в квітні за основними відомостями, відповідно до графіка виплат, починаючи із 4 квітня. Перерахунок проходить масовим способом, тобто усі документи є в пенсійних справах. Ми проводимо перерахунок за програмним забезпеченням і можуть бути тільки питання по деяких індивідуальних справах, які громадяни, може, протягом року зверталися за перерахунком робили. То таких справ у нас небагато, вони будуть опрацьовані спеціалістами в індивідуальному режимі.